День пам'яті жертв голодоморів щорічно припадає в Україні на 4 суботу листопада. Цього дня у Смілі, як і в більшості міст України, також здійснили колективну молитву за упокій невинно убієнних. Спочатку зібралися біля пам'ятного знака жертвам голодоморів та політичних репресій комунобільшовицького режиму 1932-33 років, встановленому обабіч центральної алеї на міському цвинтарі Орел. Бо ти єси воскресіння, життя і спокій, спочили храбрів твоїх, невинно убієних жертв голодомору 32-33 років, Христе Боже наш, і ми тобі славу віддаємо, спредвічне твоєм Отцем, пресвятим, благим, животворче твоїм духом нині повсякчас і на віки віки. Там спільно помолились, запалили свічки в пам'ять тих людей, котрі змушені були помирати без шматка хліба, та залишили у підніжжя символічного знака квіти та стигли колосся як живу згадку про ті події. По обіді пішою ходою скорботи з прапорами та смолоскипами люди пройшли від Майдану Слави до пам'ятного знака жертвам голодоморів на території храма Різдва Івана Хрестителя. Примітно, що разом з дорослими колосся та запалені свічечки несли і діти. У цей день кожного року приходять сюди до пам'ятного знаку, де зараз на стелах написані прізвища, імена тих, хто загинув у такий тяжкий час, як Голодомор. Збирали ми свідчення не тільки у Смілі, а і на навколишніх селах. Збирали своїх батьків, своїх дідів, своїх батьків, бабів. Тепер можемо зараз сказати, що все, що могли, зібрали. А що ще не зібрали, будь ласка, і зараз можна написати свідчення це в письмовому вигляді, занести в музей, де ми залишили всі свідчення, які збирали всім осередком дослідників Голодомору. Цього року ми, це сторіччя від цієї трагедії. Найстрашнішого голодомору 32-33 років та голоду 46-47 років. Багато сказано, багато написано, зібрано матеріалів, споменів трагізму цієї страшної чорної сторінки історії України. Страшно подумати, в серці України житниця Черкаська, Київська, Полтавська, Харківська області, за свідченням дослідників, 52,8% населення цих областей померло від голоду. Це у 8-9 разів більше, ніж взагалі по Україні. На сьогодні вже ніхто навіть не дається до думки, що такої страшної трагедії не було. Історики намагаються підрахувати і встановити точну дату загиблих. На жаль, дуже важко це зробити, тому що так повелося, що колишнє ДПУ, попередник НКВД, зробило все, щоб записи, метричні книги були знищені, свідчення попрані, заставляли насильно фальсифікувати записи у РАХСах. Нашому поколінню треба зробити все, щоб ця трагедія була завжди в пам'яті нашій. Уявіть собі, 10 890 жителів нашого Смілянщини загинуло лише за 33-й рік. І оті буксирні бригади, які відбирали до останнього зерна, перше, що відбирали і виносили з хатів, то це ручні жорна. Тому й не дивно, що саме ось ці жорнова являються своєрідним символом тієї трагедії, яка спіткала наш народ в страшні роки голодоморів. Я свого часу з
здивуванням міркував, ну чому з такою рабською покорою український народ приймав таку жахливу смерть. Поки не почав вивчати більш детальніше ці матеріали для того, щоб підготувати написи на цю стелу, і зрозумів, що інформація про справжню ситуацію у довгих 70-літь була ізольована від суспільства. Насправді, у 30-му році, протестуючи проти злочинного пограбування села, в Україні відбулося 4 тисячі збройних повстань, в якому взяли більше 1 200 000 українців. В розпал Голодомору вже в 32-му році було 900 збройних повстань. 500 сільських рад відмовилося виконувати злочинну директиву про вилучення збіжжя. На жаль, цього не вистачило. Весь цей опір був затоптаний більшовицьким чоботом і зламаний шляхом упокорення голодом, власне, колективний опір. Український люд почав виживати хто як міг індивідуально. Люди певні, про ті часи не можна забувати. Ворог і нині не дає спокою українцям, тож під час мітингу збирали допомогу і військовим на Східному фронті. За традицією здійснили спільну молитву та залишили на символічних жорнах квіти, хліб і стигле колосся. Завершили захід, коли вже сутеніло, спільним виконанням гімну України. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Цього року, порівняно з попередніми, хода скорботи та мітинг реквієм, присвячений вшануванню жертв Голодоморів, були наймасовішим. Участь взяли понад 300 людей, а це значить, що пам'ять жива.